Децентралізація на фінішній прямі. У 2020-му мають об'єднати усіх, хто досі не хотів чи не розумів невідворотність змін. Як остаточно виглядатиме нова мапа реформованої Хмельниччини, поки що невідомо. На даний час створено 53 громади. По діючому перспективному плану у нас передбачено 62 громади, але на даний момент проходить процес допрацювання перспективного плану. 10 з 53 громад області мають високий рівень спроможності. 41 громада середнього рівня і 10 громад високого рівня спроможності. Я вважаю, що це досить непоганий результат для нашої області. Старушицька ОТГ потрапила до середнього рівня спроможності. Пріоритетний напрямок розвитку – туризм. На території ОТГ розміщена Перлина, Поділля, Бакота. За сезон сюди офіційно приїздить близько 15 тисяч туристів, а неофіційно – вдвічі більше. Нині тут створюють свій унікальний туристичний продукт та налагоджують співпрацю із місцевим бізнесом. Працюємо активно зараз над створенням веломаршруту і є конкретно у нас вже домовленість з туристичною фірмою, яка буде, вже вона домовляється з кількома садибами, які мають працювати легально, звичайно, офіційно платити туристичний збір, які централізовано будуть возити тури. В громаді зізнаються, без підтримки радників ЮЛІД навряд чи впоралися із таким амбітним проектом. Водночас фахівці децентралізації кажуть, у 2020 році співпраця із громадами виходить на інший рівень. Це становлення ефективної спроможної громади, це надання якісних муніципальних послуг і це, звичайно, регіональний і місцевий розвиток. Нині понад 33% населення України – жителі об'єднаних територіальних громад. Іноземні партнери вже давно називають децентралізацію найуспішнішою реформою України. Однак, аби процес тривав, необхідні подальші законодавчі кроки, які відповідатимуть принципам Європейської хартії місцевого самоврядування і сприятимуть розвитку фінансової, кадрової і ресурсної спроможності тергромад. Юлія Астафурова, Олександр Саричів, Головні новини Хмельниччини, ТВ7+.